Тячівське Грушево на один день перетворилося на локацію видовищних змагань серед прикордонників-стронгменів. Боротьба тривала кілька годин і до останньої хвилини була напруженою. Я дуже давно займався цим, пробував дуже давно. І дуже великі емоції, тому що я згадав бувалі часи, так сказати. Я дуже вражений. Власне, сильних чоловіків в відділах прикордонної служби Закарпаття вистачає. Змагання зі стронгменом серед військовослужбовців прикордонної служби. В нас тут зібрались сьогодні майже з усієї Закарпатської області прикордонники із таких постів, як Лужанка, Дякове, Яблунівка, Тячів та Ділове. Кожна прикордонна застава представила по 2 спортсменів, тож в нас навіть виявляється, що це буде командний чемпіонат. Спільно з Романом Зажирко зініціювали проведення цього заходу, який має на меті популяризацію здорового способу життя, популяризацію силових видів спорту серед місцевого населення, серед військовослужбовців. Вийшло в нас зробити сьогоднішній захід. Тож в усіх командах учасниць по 2 атлети. Це представники Мукачівського прикордонного загону 5 відділів прикордонної служби, а змагалися вони між собою за регламентом у 3 силових дисциплінах. Кантування покришки або тайр-фліп. Друге змагання, друга вправа – це лог-ліфт, тобто підіймання колоди над головою вагою 80 кілограм. І третя вправа – це прогулянка фермера. В кожній руці у спортсмена буде валіза така імітована вагою по 60 кілограм. Суддівську колегію змагань представляли вже досвідчені та титуловані спортсмени-титани, які оцінювали учасників. Вони ж і ознайомлювали прикордонників із правилами змагань та демонстрували виконання вправ. Вже від нашої Федерації стронгмену України є такий достатньо серйозний досвід. Ми двічі провели відкритий чемпіонат України серед підрозділів МВС. В МВС, в структуру МВС якраз входить Державна прикордонна служба. І якраз, я думаю, що такі заходи мають вже галужитись не тільки по Мукачівському загону чи Закарпатській області, а серед всієї Державної прикордонної служби для того, щоб виявляти найкращих спортсменів. Ні для кого не секрет, і ми б цього дуже хотіли, щоб в нас була сильна армія, сильне військо і сильні бійці. Ось, і ми до цього прикладаємо, ми, це Федерація стронгмену України, прикладаємо максимум зусиль. Тобто, якщо є ініціатива з боку військової частини, чи ось, як в даному випадку, прикордонної служби, ми люб'язно завжди відгукуємось, проводимо ось такі заходи. До слова, найкращу команду судді визначали за кількістю набраних балів. Найкращий результат буде отримувати 5 балів, найгірший результат отримує 1 бал. Отож, переможець визначається за сумою набраних балів. Все і досить по-простому. Так, і всі змагання проходять згідно правил змагань зі стронгмена, тобто вони всі стандартні, і на рахунок суддівства, що вона буде неопереджена і справедлива. Так, після запеклої битви та підрахованих балів перемогу здобула команда ВПС Дякове, другою стала Лужанка, третьою – Яблунівка. За ними четверту сходинку посіли прикордонники Ділового і на 5-му місці – Тячів.